Як вам вдалося подкаст від Media Vector та Genesis Academy. Як вам вдалося, це подкаст від Media Vector та Genesis Academy, як створювати факапити і розвивати продукти, команди та ідеї. Мене звати Ліза Бортунова, я головна редакторка Вектор і ведуча цього подкасту. Тут я запрошую представників українських продуктових компаній, аби обговорити, як їй вдається розвивати продукт, будувати команди і втілювати власні ідеї. Тож enjoy І нехай усе вдається. Сьогодні у нас в гостях уклон, продуктова ІТ-компанія. Уклон працює у 27 містах, а під капотом у них 20 продуктів. Це український продукт, який добре знає усі болі і радощі роботи винятково на внутрішній ринок. Але спойлер, це тільки поки що. Як відвоювати долю ринку міжнародних великих гравців і в чому полягає продуктовий підхід у розвитку бізнесу? У гостях у мене Роман Петрик, Vice President of Product, І ми обговорили з Ромою продуктову та бізнес-стратегію уклон, метрики, за якими вимірюють ефективність та конкуренцію як каталізатор розвитку. Які конкурентні переваги відрізняють уклон? Скільки місяців роботи стоїть за фічею в один клік? І що насправді впливає на здоволення клієнта від користування сервісом? Enjoy! І нехай усе вдається! Як вам вдалося подкаст від Media Vector та Genesis Акедемі? Ромо привіт. Привіт, дякую тобі, що сьогодні з нами будемо говорити про ваш продукт. Супер. Можна сказати, що все ж таки нам вдалося перше зустрітись, тому що ми планували нашу зустріч десь пару тижнів тому, але були певні ситуації, які трошки перемістили. Але нам вдалося, ми сьогодні зустрілися вчасно і починаємо наш подкаст. Дякую тобі за самарі, дякую за, за, за звітування. Початок суперкласний, це правда. Але зараз наше життя це одна суцільна ситуація. Але круто, що навіть у такому режимі українським компаніям там і медіа вдається створювати, популяризувати підприємництво і розповідати. Саме сьогодні будемо про це говорити про те, що вдалося. Ось хочете мені дізнатись про уклон, а самарі коротка, самарі вашої роботи, ось, там 12 років вашої роботи. Що, на твою думку, вам вже вдалося зробити? Можна з певністю вказати, що уклон на даний момент доступний в 27 містах України. В листопаді повернули Херсон. На даний момент уклон об'єднує десятки тисяч водіїв, завдяки яким ми успішно виконуємо понад 2 мільйони замовлень щомісяця. Також наш застосунок має понад 11 мільйонів завантажень з маркетів. І під час війни ми запустилися в місті Кам'янець-Подільський. Прикольно. з точки зору продукту. А скільки років ти працюєш над продуктом Уклон і як ти оцінюєш результати вашої команди за цей час? Що вам вдалося зробити? Я в команду приєднався в 2018 році. Почав свій шлях в ролі бізнес-аналітика. Бізнес-аналітиком я був в команді Райдер. Це команда, яка займається безпосередньо застосунком, де користувачі створюють замовлення і виконують їх. В uh, ідеальному uh, світі було yeah. б добре, якщо так. <laughs> ну, буває, часом хтось відміняє плани, змінюються і все інше. Але це життя і абсолютно це нормально. Тобто розуміємо, що є хіпі пас а є... Uh... Частково ситуацію, коли все йде не по плану. О, це жаргон, Давай хеппі пас. Це що значить? Це людина замовила таксі і поїхала. Ну хеппі пас це більше мій жаргон. Скажемо, ти, коли ага. бізнес-аналітики робиш якийсь бізнес-процес, то тобі завжди треба показати хеппі-пас. Це тобто самий щасливий сценарій, і який найбільш успішний. Тобто, то на що ти розраховуєш, воно так виходить. А буває, чи різні сценарії. Наприклад, якщо не вийшло, там сталася якась заминка, можливо, в ти змінились плани і ще щось. І це так само потрібно враховувати і розуміти, як з цим бізнес-процесом треба працювати, угу. щоб зробити хеппі пас? Ну, можливо, зробити хіпі пас, або в іншому випадку він може бути не хіпі пас, але щоб він завершився, як умова найкраща для клієнта. Хороший план. Чотири роки роботи вже в уклоні. І скільки з них над продуктом? І як ти оцінюєш результати вашої команди Софар? So Умовно, на якому рівні зараз перебуває ваш продукт, і які ти в ньому бачиш такі справді перемоги? Вдалося класно, круто, здобули. І які є зони росту? Дуже динамічний розвиток. Я вважаю, що найдинамічніший рік у нас певно що був дитичі. Ще... 2021 минулий рік, то що ріст був колосальний. О, да, був гарний рік, дуже гарний. Да, рік був У просто всіх. топ. І ніхто навіть не скаже, що там якісь були обмеження щодо ковіду. Але вони були, ми до них пристосувалися, жили, і ну я вважаю, що все було норм. Так, взагалом з 2018 року почалось. Дуже динамічна розробка, ми почали змінювати наш додаток. Коли я прийшов, відбувся якраз, тільки відбувся редизайн мобільного застосунку. Раніше він виглядав такий синьо-сірий, а потім він став, можна сказати, десь схожий на той, який він зараз. І одна із перших моїх задач це було пришвидшити флоу створення замовлення. Раніше можна було створити замовлення в три кліки, Якщо в тебе там є обрані адреси і все інше, ми переробили, і тепер можна створити замовлення в два кліки. Тобто, якщо ти uh -huh. там додав обрані адреси, дім та роботу, то ти запускаєш додаток, в тебе визначається твоє місце знаходження, натискаєш на іконку дома або робота», куди там ти треба поїхати, і відразу натискаєш на кнопку Замовити все максимально просто і швидко. Uh -huh. Знаєш, тільки що такий інсайт зловила про те, що ти ми користуємось різними продуктами, але з після спілкування з там з продакт-менеджерами і власною зараз з тобою, я розумію, що ось ці два кліки, які нам там типу секунда діла, і просто супер механічна робота, яку ми виконуємо, коли нам потрібно виконати якусь задачу, кудись там доїхати. За нею стоїть величезна робота. Ось, наприклад, перехід від того, що це було три кліки uh -huh. до двох кліків. Скільки часу зайняло робота над цим покращенням фіч? І, і якою кількістю людей пішло сумарно десь місця два роботи. Тобто, можна сказати, wow. це робота бізнес-аналітика, який описав ТЗ, і це все е, вийшов і представив команді. Робота розробників по кожній платформі, ось та Android. Потім робота тестувальників, які відтестували і перевірили, що дійсно вона так працює. Не забуваємо за роботу дизайнера, який повністю це все переробив і перемалював всі екрани. І ти, коли приходиш до розробників, ти ж не скажеш їм на пальцях, чуваки, зробіть так, так і так. Тобі потрібно представити, показати клікабельний прототип. В ідеальному світі взагалі треба ще піти до кінцевих користувачів, з ними провести юзабіліті тестування. Mm -hmm. Розуміти, зручно, незручно. І ти ж не скажеш, що якраз натисні на таку таку кнопку і скажіть, як вам: ти просто даєш екран і кажеш, твоя задача зробити то-то. І дивишся, як користувач безпосередньо взаємодії за застосунком. Mm -hmm. ну, чи то... задоволення це да. ці очі, чи розгубленість на обличчі дає. Mm -hmm. Ну а вже потім Aha. починаєш брати самері. Але якщо повернутися якраз до цієї задачі, створення замовлення в два кліки, то ну, десь місяця два. Після того, як тестувальники відтестували, ми випускаємо це все в стори. Потім є бета-тестування, в рамках якого і продакт, і бізнес-аналітик виконує acceptance тестування розробленого функціоналу. Плюс тестувальники можуть прогнати Смоук. Ну, зачасту так проходить смок-тест для перевірки, що дійсно все а що працює. що Смок-тест. Смок-тест. Хтось курить? Ні, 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 ні. Це ну, якщо почитати абревіатуру тестувальників, і різні види тестування. Смок тестування одне із них. Тобто, тут йде перевірка, наскільки функціонал працює і чи працює основний флоу. Окей, yeah, no. це сталося, і юзери після бета-тестування mm. насолоджуються зменшенням кількості кліків. Так. Дай Бог, щоб це помітили. Але помітили то, що я пам'ятаю 2019 рік і коли їздив в машині, то на радіоефірі була реклама, що уклон створює замовлення в два кліки. Ну це маркетинга фіт, ну, звісно, цим не скористатися було неможливо. Це дуже гарно звучить, але просто щоб юзери і насправді вони помічають, яким чином ви вимірюєте, що це покращує досвід людини. Ну, от, наприклад, мінус один клік. Окрім того, що там маркетинг і гарна, гарний слоган для радіо. Як це змінює життя користувача? Як ми це вимірюємо? Давай uh -huh. на це питання відповім. У команди є певні метрики, за якими вона слідкує. От, наприклад, то, що ми змінили флоу створення замовлення, це прямоопераційне впливає на метрику тас сексесу. Тас сексес це метрика, скільки користувач витрачає часу від запуску мобільного додатку до створення замовлення. Тобто ми окремо вимірюємо, скільки часу там користувач витрачає на те, щоб перейти на екран автокомпліту і знайти адресу, скільки часу виходить на пошук тої -тої адреси, скільки часу він витрачає, коли знаходиться на екрані підтвердження замовлення. Це екран, де користувач може змінити тип оплати, додати додаткові послуги, або вказати її хтось інший. І тобто все розбите по бакетам. Ну і ми дивимося, наскільки чи, чи та секси збільшився, чи зменшився. Ну і ти розумієш, що тут користувач взаємодіє з обраними адресами, які знаходяться на головному екрані. І тобто, ми дивимося там на бакети, які відповідають від запуску мобільного застосунку, тобто це головний екран, до екрану розміщення замовлення. Вау! Wow. Круто. <laughs> e, ваша бізнес-стратегія. Загалом уклон позиціонує в себе як продуктову компанію, яка там робить різні продукти, але найбільше мені здається знайомі із доставкою ну, таксі, безумовно, замовлення і е, долучення до цього процесу точку драйвера І доставка. Ваша бізнес-стратегія, що ви кваліфікуєте як перемогу, і як ви плануєте перемогти? З точку зору саме бізнесу. Бо потім я буду питати про продукт, тому зараз mm -hmm. підкреслю, з точки зору бізнесу, ось експансія, присутність на всіх ринках світу. Яка у вас бізнес-стратегія? До чого ви прагнете? Прагнемо безпосередньо. ну, Якщо брати Україну, то це постійна боротьба за топ-1 на ринку України. А ви зараз де? В топах. <реш> <реш> І, ну, скажу, залежно, скажу так, в залежності від міста, зараз розуміємо, що є міжнародні, ну, є міжнародні компанії з інвестиціями, які постійно е, користувачів засипають промокодами. Наприклад, якщо ти... Богдан за... від Болта да, на целає мені болта. постійно листи, це класика. Тобто ти сидиш на роботі, заходиш там на особисту пошту перевірити, і хоп, тобі приходить емейл Богдан Болт, в тебе персональний дискаунт там на стільки то, на стільки-то поїздок. І ми навіть бачимо за тенденціями там, наприклад, якщо відкрити дашборд монобанку, ну і подивитись по сервісу по сервісам таксі, то бачимо, що якщо починає засипати активно. Богдан з Болта з знижками користувачів, то ми бачимо, як зростають кількість замовлень болта. А дашборд Монобанку це що? Монобанк зробив таку штуку, що можна зайти до них на дажборд. Це угу. відкрита абсолютно інформація, де кожен може переглянути по певній категорії, яка його цікавить. Тобто ми розуміємо, що відслідковуємо онлайн-сервіси виклику авто. ну угу. і Перевіряємо ну, очікувана да. роботу. Вас я, така я, я доля як у клона, так і mm -hmm. в основних конкурентів там у Болта, Убера та інших щодо патріотизму і конкуренції. Я чудово пам'ятаю той момент, коли на ринку ще не було представлено нинішніх гравців уберу. Болту, тоді ще були ред -таксі, я пам'ятаю, Яндекс тоді якось вривався mm -hmm. так динамічно. Але я ще пам'ятаю це, як це було до того, коли їх не було. Це було розрив мосту, тому що я приїхала з Кривого Рогу до Києва, і було, був додаток, де можна було замовити там, типу, таксі Вау, не дзвонити, мотор таксі, mm -hmm. будь ласка, приїдьте, а саме замовити. Але я побачила, що декілька років не те, щоб було не було розвитку, але тим не менш, ну ось просто якось додаток був. Потім прийшли інші гравці, і просто. Ця взривна конкуренція, що вона зробила з вами, Я як сказ... вона вплинула на ваш розвиток, і да, Дуже... як вона вплинула на ваш розвиток? Дуже позитивно. То, що уклон був лідером, і можна сказати, що такого зручного сервісу не було. Він був монополістом навіть, ну типу, не було ж альтернатив. Ну, думаю, що десь так. Але коли прийшов Uber, головна фішка Uber була яка: що можна було розрахуватись карткою. Uh -huh. В них перший час не було готівки. А у Клон, наприклад, була готівка. І я пам'ятаю, ну, коли ще вчився в універі. Ще були якісь свої приколи на рахунок підв'язування картки, всі казали, що це не дуже сек'юрно. І хто вже перейшов на Uber, я ще їздив на уклоні, тому що там завжди можна було розрахуватись готівкою. І спілкуючись з нашими фаундерами, ми не раз чули історію за те, що коли прийшов Uber, то ну ми почали втрачати там свої позиції, і потрібно було починати швидко думати, як апдейтити продукт і не відставати. Дада, -да, дуже швиденькою, так і, дуже і швиденькою. І... Тобто можна сказати, що конкуренція завжди тримає тебе в руках, і ти розумієш, що ти потрібно завжди працювати над удосконаленням, щоб бути більш зручним для користувача. Щоб користувач, до тебе все одно повертався і знову створював замовлення через тебе. Плюс ми розуміємо, що, наприклад, якийсь функціонал може з'явитись у конкурентів. У нас його, наприклад, не було. Два роки тому ми взагалі будували окрему таблицю, в рамках якої ми досліджували основних конкурентів, розуміли, якого функціоналу в нас немає, і що нам треба ще в себе доробити, щоб вийти хоча б на конкурентну рівновагу. Угу. Ну, скажімо, це не основний функціонал, наприклад, що, наприклад Чого це там... стосувалося. Зміну типу оплати під час активної поїздки у нас нещодавно вийшла. Тепер, якщо ти створив замовлення за готівку. Ну, Буває різні ситуації, чомусь ти там забув змінити на картку. То раніше треба було телефонувати в КС, зараз ми це все зробили, що можна робити через мобільний застосунок. Mm -hmm. Ти змінюєш, водію приходить, повідомлення, він, він натискає, що він погоджується, і все. І тобі не треба там додатково просити водія якийсь номер картки або казати: Йо, давай потрусимо телефоном, і там все прийде. А воно все набагато швидше. Так само ми досліджували, подивилися, що. У конкурентів є була можливість редагування активної поїздки, тобто, що можна було додати нову точку призначення. Тому що бувають такі ситуації, що ти їдеш, там ти прийшов телефонний виклик, і плани твої змінилися, і ти починаєш їхати вже в інше місце. Ну і раніше у нас е, немає. То з залежності в якому стані ти їхав. У кожного свої пригоди в на увазі, так? Буває. Ну і так само ми досліджували м, такі штуки, і розуміли. Наприклад, там колись ми досліджували, можна сказати, міжнародних конкурентів, і в них там є чорні списки водіїв і райдерів. І ага. у нас так само. Наприклад, коли ну, в тебе була поїздка, по якимось причинам вона не сподобалась, і коли ти оцінюєш водія. Наприклад, ти можеш поставити йому від однієї зірочки до п'яти. Якщо ти ставиш одиницю, то в автоматично додається в чорний список, і він більше тобі ніколи не буде запропонований на замовлення. Вау, це чудово! які зараз фічі є, по яким конкуренти перемагають, а є, які програють на твою особисту думку? Ну, наша основна фіча це наш повзанок. Тобто, за допомогою якого користувач, ну як вони сприймають, що вони можуть торгуватися за вартість замовлення. Uh -huh. Тобто це доволі прикольно, тому що ну буває, скажімо, розглянемо нормальну ситуацію, яка зараз відбувається. Там вечір ти сидиш в барі або десь з друзями на якійсь вечірці чи ще десь. Наступає там 930 10.00, Ви починаєте всі викликати таксі. Ну, Розуміємо, що це якраз час підвищеного попиту, uh -huh. і ціна зараз ну там набагато вища, чим зазвичай. Відкриваючи додаток, ти завжди можеш взяти цей позвонок, скинути його максимально вліво, тобто це буде найменший тариф. Але при цьому ти будеш більше часу очікувати, чи знайдеться водій, який погодиться виконати твоє замовлення. Ну, мій особистий досвід, так як я живу в броварах, я завжди скручую і знаходиться водій, який вже їде додому, і мене забирає. Тобто вартість таксі там мені десь в навіть під. Час великого попиту там коштує до 400 гривень. А знаю кейси, коли люди їхали на ВДНХ з подолу, то для них це коштувало десь ну 500 гривень. Ми шукали. Вау! О, слухайте лайфхак. <смеш> Добре з точки зору роботи з конкурентами і вашої стратегії, яким чином ви плануєте їх перевершити? Ось що такого ви робите з дня в день над продуктом у бізнесі? А щоб одного дня сказати, що ми лідери, ми відвоювали повністю ринок і ми перемогли. І чи є такий план? Звісно, є. Уклон завжди ставить перед собою амбіційні плани і цілі ми е е Так, і угу. до їх виконання. Наприклад, на початку цього року у нас запустилась окрема нова продуктова команда Growth Team, завдяки якої ми робимо дослідження різних гіпотез. Хто тобто, туди ввійшов? Це ми говоримо зараз про склад команди. Угу. А, ну можна сказати, стандартний склад звичайної продуктової команди. Вона складається з продукт онера. Ліда uh -huh. безпосередньо туди входить дизайнер, UI UX Researcher, розробники та тестувальники? Uh -huh. Які задачі у цієї команди? На даний момент команда працює тільки над андроїдом напрямку, а основна задача це валідація різних гіпотез для покращення наших метрик і основних показників. Боже, яке хрестоматійне визначення? Ага, і які перші результати їх роботи? Ну, скажімо так, ми там робили різну валідацію, і один з експериментів був це, як ми повідомляли користувачам про те, що в нього є промокод. От коли ти ага. запускаєш мобільний застосунок, в тебе на головному екрані є надпис Тебе є промокод. А так само ми пробували, ну, якби, відображати. Цей текст в різному форматі, наприклад, писати одразу знижку цього промокода, скільки вона ти буде складати і все інше. Ну і зараз там команда робить валідацію в тому, що от, наприклад, викликаючи конкурента, там у Болта створюючи замовлення, ти одразу бачиш в розподіленні замовлення водія, який. Можливо, буде засайнений на твоє замовлення. Тобто, ти не бачиш просто пошук, що і триває. Ти відразу показує, як і можливо прийме твоє замовлення. Не факт, що в кінці він буде його виконувати, тому, що, можливо, розподілення піде на когось іншого. Але є. Ну, ми так само валідуємо. таку ж гіпотезу і дивимося, як воно працює. А яким чином відбувається валідація, аб тест? Так, ми в основному зараз запускаємо це через аб тестування Це те, що робимо в проді, але ще додатково дуже багато проводимо. Юзабіліті тестів та інтерв'ю з кінцевими користувачами. Просто запрошувати, хто себе в офіс ребят. дивіться ось телефон. Ну зараз в офіс дуже складно когось запросити. Більш за все це проходить в онлайн форматі, але uh -huh. спілкування йде з двох сторін: як зі сторони а, безпосередньо клієнта, який замовляє авто, так і зі сторони водія. То, що розуміємо, що водія є свої болі, е, і їх потрібно розуміти і робити функціонал так, щоб він був зручним з двох сторін, як для клієнта, так і для водія, багато говорили про конкуренцію з точки зору користувача, ну саме людей, які користуються послугами таксі, доставки. А як щодо конкуренції щодо райдерів, тобто людей, які надають ці послуги, розкажи про цей ринок, як відбувається конкуренція? Які конкурентні переваги є у сервісі таксі, зокрема в уклон? У нас фіксована ціна. Вона у нас не змінюється в залежності від заторів. Наприклад, ну, якщо в тебе буде ціна замовлення 100 гривень, і ти потрапиш в затор в якому будеш стояти там 45-50 хвилин, то на кінцевій точці ти вийдеш з машини і ціна замовлення не зміниться. Тобто затори. Там погодні умови не впливають на кінцеву вартість. Якщо замовлення було створено за суму, там як я сказав, 100 гривень, то в ви заплатите 100 гривень. Але це для людини, яка обирає таксі, замовляє. Так. А я маю на увазі для водія. Ага. Ось саме для нього конкурентні переваги, і взагалі наскільки конкурентний це ринок? Чи є також робота з фічами, з продуктом? Обов'язково топ 1 топ 2 топ 3 майнд Розкажи Обов про цей ринок. Обов'язково. У нас є окрема продуктова команда, яка якраз відповідає за напрям драйвера, mm -hmm. тому що так як ну, там, ми з тобою створюємо замовлення як клієнти для того, щоб нас довезли з точки А в точку Б, так само є мобільний застосунок, в рамках якого водій бачить, що йому прилітає замовлення, і він його там погоджується виконувати або ні. І над цим застосунком працює окрема команда. Одна із головних переваг мобільного застосунку Уклон Драйвер, це те, що водій завжди бачить маршрут, по якому він буде виконувати замовлення. У конкурентів не так? У конкурентів, коли ти приїжджаєш на точку подачі, підбираєш клієнта, то ти тільки бачиш адресу, куди ти будеш їхати. Uh. Ну, мій особистий досвід. Раніше я не пам'ятаю, коли тільки вийшов або Uber, або Taxify, Ну, цей, uh -huh. цей що вже болт на поточний час на ринок України. І так як я раніше казав, я живу в БРОВР. Ми колись з друзями викликали авто з Позняків, якраз в бровари. І подивилися, що там був найдешевший тариф. Приїхав водій, ми сідаємо в машину, він натискає на мобільному застосунку те, що він буде виконувати замовлення. Дивиться, що в нього адреса міста Бровари. Він каже, хлопці, виходьте, я туди не поїду. Ми кажемо, ну, як ми створили замовлення, ви його прийняли. Він каже, ні. І потім ми кудись ну, полізли в правила, почитали, і там написано, що якщо. Замовлення виконується в ну за місто, то водій має право відмовитись mm -hmm. від нього. Да, да, зрозуміло, що це вже створює проблеми mm -hmm. не лише для водія, а ще й для користувачів. Ага, а які ще конкурентні переваги є у вашого додатку, ну вашого сервісу, навіть так назвемо, а яких немає у конкурентів і на противагу цьому, у чому ви навпаки не допрацьовуєте наразі, і є конкурентні переваги, які конкуренти ваші надають водіям. Дехто з водіїв каже, що у конкурентів часом буває більш зручний додаток в певних фічах, але ми е, в цьому плані активно... Це вкусовщина чи справді е, бувають моменти, і, наприклад, ми тестували і скажімо, Міжнародні застосунки, як працюють, і ми бачили, як можна зробити для водіїв набагато легше. Але з однієї сторони, ти розумієш, що для водіїв можна надати функціонал, в рамках якого він просто буде виконувати замовлення. А є водії, ну інша категорія, які хочуть мати можливість налаштувати собі там. Райони, фільтри, з яких куди вони хочуть виконувати ці свої замовлення, ну які для них більш за все зручно? Ваша продуктова стратегія До цього ми обговорили бізнес. Зараз з точки зору продукту. Зрозуміло, що це мабуть як у бізнесу максимізувати прибуток, задоволення кінцевого споживача, щоб він завжди вас обирав. Ви були top of mind і так далі. У розрізі, наприклад, року, яка ваша продуктова стратегія, чого ви хочете досягти, і яким чином ви будете вимірювати ваші результати? Можна сказати так, на початку року в нас є стратегічні цілі компанії. Які... О, 23 третя якраз наближається. Да. І у нас є стратегічні цілі компанії, які ми виставляємо як океари. А далі на протязі року ми працюємо над того, щоб їх досягти. Ми використовуємо квартальне планування, тобто в рамках IT-дивізіону, Ну, наприклад, наступає перший квартал. Для того, щоб перший квартал запустився в роботу, є певні підготовчі роботи, які виконує вся продуктова тіма в рамках IT-дивізіону. Зі сторони продуктової тіми йде опис верхньорівневий основних фіч та задач, які потім оцінюються архітектором, для того, щоб зрозуміти попередню оцінку і отримати естімейти, чи, ну, скільки часу необхідно витрати на розробку тої чи іншої фічі командною. Так само розуміємо, що фічі бувають крос-командні, і тобто тут ти вже повинен врахувати залежності. В рамках кварталу там опис цієї верхньорівневої задачі отримує унікальний пріоритет в рамках всього IT-дивізіону, і це дозволяє якраз всім командам запланувати свою роботу на квартал. Так само ми ще в компанії почали використовувати підхід API-first для того, щоб можна було трохи десь запаралелити і пришвидшити флоу-розробки. Ну, Перший успішний кейс, певно, що з API First, який в нас був, це коли ми запускали функціонал чаєві для водіїв. Uh -huh. Я пам'ятаю, я тоді ще був якраз бізнес-аналітиком. Це якраз десь був там 2019, певно, що рік. Ми розробили цей функціонал вже зі сторони райдерського застосунку, випустили його впрод, але він був вимкнений для райдерів, так як ну, ще ввелись певні роботи зі сторони бекенду. Потім, десь через місяць, бекенд зі своєї сторони зробив доробки, так само випустив оновлення. Ну І по команді ми цей функціонал включили, перевірили його в проді, з'явився безпосередньо у клієнтів можливість залишати чаєві, і все запустилось, почали працювати. Ну, Це такий, можна сказати, успішний кейс, перший, коли нам вдалося. Були, звісно, моменти, коли ми пробували так робити і десь. Не виходило або там не співпадала назва якогось параметру, щось відрізнялось. Але завдяки, можна сказати, таким кейсам ми навчились працювати, і тепер у нас є окремий флоу по погодженні контрактів між розробниками, і в принципі це все йде через документацію, і всі розуміють, як де що має працювати. Ну от е, тепер, якщо повернутися до цього планування кварталу, ми все розписали. Всі команди розуміють, що кому деколи треба робити. Починаються крос-командні задачі, йде багато комунікацій як зі сторони тих лідів, так і зі сторони продуктовера. А е, як розуміємо, що всі люди, і терміни часу може трохи зміщуватись. Ну, то, що там люди можуть захворіти, там, не знаю, війна може початись, як поки буває. Да, да. буває. <свят> і в такому випадку, ну, це все йде обов'язково комунікація. Завчасно про це все попереджаємо. Ну, нема також, що, там, скажімо так, завтра наступає дедлайн, і сьогодні пишуть: ой, серіан, чуваки, не встигли. Ні, такого нема. Тобто, якщо ти одразу. Ну, базова адекватність. Да, базова uh -huh. адекватність. Якщо тільки ти бачиш якісь ризики, ти одразу про них повідомляєш, щоб всі були в одному інформаційному просторі. Зрозуміло, планування і запуск нових фіч. Що є для вас джерелом нових ідей, і яким чином, звідки ви з якого беклогу, як ви його наповнюєте, і яким чином ви звідти дістаєте ідеї, за якими критеріями? Ось для того, щоб, наприклад, застосувати це у квартальному річному плануванні? Якщо так подивитись, перше ми ж розуміємо основні болі наших користувачів, що їх там не влаштовує не влаштовує інтерв'ю, спілкування з ними. Як часто проводити інтерв'ю, щоб зрозуміти, що кому болить, і як часто? Так як я казав раніше, у нас Team запущена. Вони набагато частіше проводять інтерв'ю. Але так само рам... ну приблизно це в якому часовому проміжку? Ну не менше ніж раз в квартал. Ми 100% спілкуємося з фінальними користувачами, але це може бути не обов'язкове спілкування, направлене на виявлення болей. Наприклад, глибинне на інтерв'ю, да? Да, гли... <гум> глибинки ми робимо 100% один раз в квартал. Наприклад, за минулий квартал ми окремо досліджували, як у нас користувачі взаємодіють з класом Green. Я розумію, що там не дуже багато замовлень, але у нас є такий клас, і користувачі безпосередньо замовляють, там є замовлення. І от нам було цікаво, чому користувачі викликають гріна, не комфорт або бізнес. Чи дійсно так всі переживають за альтернативу, ну що не буде там шкідливих викидів? Повітря, ну, так. І все інше, тобто це питання екології чи питання якихось інших причин, ну, що от, ви дізналися? Мені було цікаво, що там Так, питання екології чи інших причин. І от коли ми спілкувалися з користувачами, то. Ти спілкуєшся безпосередньо, приходиш за тим, щоб дізнатися, як працює цей клас Грін. Але при цьому ти дізнаєшся болі користувачів і в яких випадках вони взагалі створюють замовлення. По гріну, звісно, саме смішне було, коли ти спілкуєшся з людьми. Кажеш: а в яких випадках ви викликаєте грін? Або чому ви взагалі викликали? Ну і хтось відповідає: Та просто по приколу було цікаво, що приїде. А прикольний кейс був один хлопець відповів, що у його дівчини. Алергія на шкіряні салони, і він якраз викликає грін, тому що там приїжджає машина з тканевим салоном, чи з якими вона себе там нормально почувається. Nice. Ну, якби які б ти гіпотези ніколи не будував, ну такої гіпотези ти в житті б не було. Да, да, да життя найкращий сценарист. Або там люди кажуть: якщо в мене є час. То я можу викликати там грім і трохи себе почекати. Але якщо я поспішаю, я розумію, що стандарт комфорт буде знайдено швидше, тому я викликаю в таких випадках стандарт або комфорт. Угу. Зрозуміло, проводити глибинні опитування, так. робити інтерв'ю, щоб зрозуміти, які є болі у користувачів. Зараз Team робить це близько рази на квартал. Не тільки Ґростім. Ага, ну Team – це це більш частіше йде. А от, наприклад, що стосується раз на квартал, то ми підключаємо в рамках. Інтерв'ю всю продуктову тіму в склад продуктової тіми у нас входять продукт оунери бізнес-аналітики та дизайнери. І, наприклад, якщо потрібно зробити там 30 інтерв'ю. То ну ти не будеш, щоб три людини робили по 10 інтерв'ю. Це там можна на два-три тижні випасти. Тобто там іде розділення по кількості інтерв'ю над всіма учасниками продуктової тіми, і безпосередньо там розуміємо, що всі роблять нотатки. Хто відповідальний за дану задачу, то той готує попередні і вказує основні питання, на які необхідно отримати відповіді. Mm -hmm. Але так само люди приходять і вказують, які вони болі, почули і все інше. Ну, а для всіх учасників. Так, uh -huh. інсайти. А для всіх учасників продуктової тіми це додатковий експірінс і прокачка себе, як ну, можна проводити інтерв'ю. То, що всі відмічали, коли ти приходиш на перше інтерв'ю, ти, ти там більше А, Е, десь тебе не вистачає впевненості, щоб задати питання, або ти не можеш додати респондента на те, щоб отримати конкретну відповідь. Ну, наприклад, респондент може сказати там: я не пам'ятаю, я не знаю, скільки воно коштувало, але ж ти ж завжди можеш задати уточнюючі питання, або скажи, сказати Окей, якщо не пам'ятаєш, можливо, можеш згадати діапазон там від 5 до 10, десять двадцять ну, типу, щоб отримати вже більш якусь структуровану відповідь. Угу. Ну, і це все приходить. само завжди. в журналістиці перші інтерв'ю, вони такі, а потім звикаєш і у подкастах теж. З ким чином ви дізнаєтесь про болі користувачів? А потім за якими критеріями ви їх пріоритизуєте? Болі користувачів, так як ми сказали. На рахунок критерії прийняття ну, там рішень. болі користувачів. Да. да є певні штуки, які ви розумієте, там зважаючи на конкурентів, і штуки, які хотіли впровадити. Добре, да. пріоритизація обов'язково ну сюди ще можна що віднести в джерело ідей. Це дослідження клієнтів. Прямих і непрямих, uh -huh. тобто розуміємо, як деякі функціонали працює у конкуренті або яке вийшло оновлення. Це так само беремо до уваги. Ну і дивимося на наші показники по метрикам, які ми отримуємо. Якщо розуміємо, що розробка того чи даного функціоналу дозволить покращити ці метрики, тобто це вагомий аргумент. Взагалі, хотів би сказати, що в компанії використовується підхід Data Driving та Data Informed. тобто в нас все базується на основі метрик. І ми завжди переглядаємо. Наші показники, так як у нас е, окремий відділ Data Science Team, е, він е, дуже сильний, і весь додаток у нас покритий метриками, тобто ми все можемо побачити, як користувач взаємодіє з е, застосунком, тобто скільки часу він витрачає на той чи інший флоу, е, чи тапнув він по цій конці, чи ні. Наприклад, от е, 6.12 був день ЗСУ, і ми е, підготували. В мобільному додатку святкового графіку під зсу. Тобто ми розуміємо, що це не основний флоу. основний флоу користувача безпосередньо зайти в додаток і створити собі замовлення. Uh -huh. Святкова графіка це вже таки більше по фану і другорядний, і показати підтримку. Але при цьому ми так само подивилися на метрики, як користувачі взаємодіють, обов'язково відсвяткуємо, чи не відволікає святкова графіка від основного флоу створення замовлення. А як ви це зрозумієте? По конверсії можемо переглянути, скільки користувачів безпосередньо ага. запустили застосунок і успішно виконали замовлення, і скільки з них запустило застосунок, переглянули святкову графіку. Потусувалися там де да, потусувалися і вийшли. Ну, придумав їхати. Ну, Таке красак, так, ну можна сказати, це нормальна ситуація. Чому то що дуже багато користувачів, які одночасно запускають два-три застосунки, перевіряють ага. ціну. І безпосередньо там, де дешевше, там викликають авто. Uh -huh. да, ну Тут не лише святкова графіка, да, впливає. так впливає? Тому на критерії прийняття рішень обов'язково впливають показники по метрикам, і ми завжди робимо предікт, тобто, якщо ми випустимо функціонал, наскільки у нас будуть змінені ці показники. Розуміємо, що ми з предіктом тільки вчимося працювати, і ти не завжди в нього можеш потрапити. Він може бути вище, нижчий, а може плюс-мінус десь потрапити, да, uh -huh. бути такий, як є. Але після впровадження там в рамках. Демо функціоналу там, наприклад, пройшло місяць або два, як функціонал на спороді. У нас є окрема демо для всієї компанії, в рамках якого команди показують, що вони розробили та впровадили, який функціонал тепер доступний для користувачів. І в рамках цієї зустрічі ми можемо показати, що от пройшло два місяці, Два місяці назад ми випустили той чи інший функціонал, і як користувачі з ним взаємодіють, щоб всі це розуміли. Це регулярна зустріч. Демо раніше було регулярна зустріч, проходило раз два тижні, зараз воно десь приходить раз три тижні, але можна сказати, що так, це більш-менш більш-менш регулярна зустріч, uh -huh. а це по джерелу ідей і критеріям прийняття рішень. все? ще щось Якщо зробити саме аналіз конкурентів прямих і непрямих розуміння боли і то, чого не вистачає зараз клієнтів, плюс дивимось на наші метрики. І робимо предікт, як це може змінитись. Перш ніж ми перейдемо до обговорення власне метрик та розуміння, яким чином ви вимірюєте ефективність, хочеться згадати про продуктовий підхід, і усе це, що ти розповідаєш, ну це його власне втілення, того, яким чином продуктовий підхід впливає на процеси, і яким чином вимірювати ефективність, як робити так, щоб вдавалося, і до цього йти. Тут я згадую нашого партнера Генес Акедемі, завдяки яким цей подкаст є можливим і чиєю роботою я дуже надихаюсь і поважаю. Це екосистема освітніх можливостей від компанії Генезос, де вони надають можливість навчатися продукт. Тому підходу і надають доступ до величезної бази знань про те, яким чином розвивати продукти, аби власне усе вдавалось. А за лінком в описі цього подкасту ви зможете перейти і дізнатися про можливості, які надає Генезс Акедемі. Там є курси, лекції, довгострокові програми. Завдяки їх освітнім продуктам. Ви зможете навчитись запускати, масштабувати, створювати стапити бізнес-процеси і створювати класні українські продукти. Це те, що потрібно світу. Будь ласка, друзі, переходьте і створюйте. Як вам вдалося? Подкаст від Media Vector та Genesis Academy. А тепер ефективність і метрики. Рома, кажи усе. Що у вас є по метрикам, які ви вимірюєте, які є пріоритетними і що ви вважаєте найбільше впливає на вашу перемогу і подальший розвиток? Хотів би почати, що в рамках 2021 року ми всі команди перевели на роботу по канбану. І це виявилось дуже. Вірним рішенням, тому що після початку повномасштабної війни через два тижні нам віддалося відновити 80% продуктивності нашого IT-дивізіону продуктових команд. Що стосується метрик, то тут є окремі метрики, можна розділити метрики по команді і метрики по продукту. Якщо ми подивимося метрики по команді, наприклад, ми відслідковуємо time to market. Що це за метрика? Ми дивимося, скільки часу витрачається на розробку релізу безпосередньо. Від того, коли перша задача пішла в розробку з точки зору девелопменту, коли взяв її йде в розробку до випуска її в прод, це окрема метрика, і ми над нею активно працюємо над її покращенням. Розуміємо, що результат цієї метрики дуже впливає склад команди. І ну, буває ситуація, що коли один з учасників команди може випасти, там людина захворіла, або не знаю, прийшла в іншу команду, і ще якось там відбула ситуація, то тоді вона починає одразу просідати і ми це бачимо, і одразу розуміємо, що або треба когось додатково запрошувати, або відкривати вакансію, або просити допомоги у сусідній команді на певний час, якщо є така можливість. А, так само а, є метрики, а, за допомогою яких ми відслідковуємо ефективність команди, як вона взаємодіє, і а, флоу взагалі розробки задач, він складається з декількох статусів. Ну і ми можемо побачити uh -huh. по кожному статусі, а, скільки задач перебувала. І тут є розуміння, чи а, там задача перебувала, скажімо, той погоджений час, на який ми виділяли. Uh -huh. А якщо вона зайняла більше часу, то тут відразу йде запитання. Чому, але це треба сприймати не для того, що ми питаємо зрозуміти, чи хтось там сачкував, або що так від ну, виявилось. «Хто факапав, да, «хто факапав ага. а тут воно більше йде питання, що зробити так, щоб нашу ефективність підвищити і uh -huh. зробити це максимально зручним для всієї команди. Тут ми вже можна сказати, і можемо визначити, якщо нам не вистачає людей, або ми бачимо, що у тестувальників іде більше часу, чим планувалось, то тут йде вже питання. Ми як ми можемо пришвидшити цей флоу? чи десь зробити автоматизацію? Якщо там, скажімо, автоматизація на поточний час недоступна. То, наприклад, якщо ми додамо ще одного учасника в команду, угу. він дозволить нам покращити цей показник чи ні? Що стосується це, а... знаєш? Швидко скажу про планування. Як показує практика, є лише дві причини, чому не виконуються плани. Ви або працюєте хуйово, або плануєте не дуже добре. Я колись за планування почув теж таку штуку, що от ти запланувався, там ага. вказав дедлайн. Зробив після дедлайну, ну типа фігово ці все розуміють. Неприємно. Ага. Да. Зробив, ну типа день-день, нормально, типу ага. красавчик. Зробив раніше, теж фігово. А що фігово? То, що ти погано плануєш, да, погано. Ну, тіпа, тінеш, да. Да. Ти просто, типа, зробив набагато більше ризиків, чим щоб потрапити в той дедлайн, який треба. Тобто ага. ти зробив там планування з запасом, це теж фігово. Але скажу так, коли ти приходиш до замовників і віддаєш їм фічу трохи раніше, чим вони цього очікували, то їм це набагато приємніше, чим ти приходиш і кажеш sorry guys але ми випустимо трохи пізніше. Ну да, да, і причина і в тому, і в тому випадку це недоліки планування власне оцінки. Але тим не менше, яка різниця у враженнях? Uh -huh. е, ну так, краще не запізнюватися, а прийти трохи раніше. Добре, продовжимо про метрики ефективності. Тут ти казав про те, що планування скільки закладається цього, часу та ресурсів. Які mm -hmm. ще є метрики ефективності, які ви мірює, типу, ми продукту? Ми обов'язково вимірюємо, наприклад, це команда, та, так. Продукт команда, ага. наприклад, скільки ми запланували часу, як воно у нас вийшло, як взагалі команда взаємоділа між собою. Є окремий ряд метрик по канбану, по тому, як працює команда всередині, то що я казав, там на ефективність, скільки виходить часу, витрачаємо на кожну статус, в якій перебуває задача. Ну і плюс, наприклад, по. Командним або продукт, ну, можна сказати так, команда слеш продукт метрики, це, от, наприклад, з, зі сторони райдерського застосунку є виділені там певні метрики, які ми завжди відслідковуємо. Наприклад, час запуску мобільного застосунку, тобто на нього там є, скажімо, алерт у нас новішані, на і ми розуміємо, що час запуску мобільного застосунку не повинен перевищувати показник N. Тобто, якщо в нас йде перевищення, то Який зразу… Який показник N? А? На запуск мобільного застосунку? Ага. Ну, хай буде до двох секунд. До двох секунд добре. Так, і ми ну, розуміємо, що там рахуємо середнє, і якщо у нас там, типа, день задань... Це число n стало більше, то команді там відповідальним учасникам на пошту летить сповіщення, так само воно приходить в це побудований окремий процес, uh -huh. да альорти летять. І тут уже команда починає працювати, аналізувати проблему, чому так сталося, uh -huh. і що нам потрібно зробити, щоб такого не було в майбутньому. Так само ми відслідковуємо ще там з райдерського контексту, можна сказати, час пошуку авто на замовлення. Є виділені місця, і де ми відсвяткуємо, скільки в середньому витрачається час на пошук авто на замовлення. І якщо там тут воно вже настає більше, ніж n секунд, то так само летять альорти. Ми збираємося і розуміємо. Ну не для кого не можна сказати, не буде загадкою, що, наприклад. В п'ятницю і в суботу йде завжди пікові замовлення, то що uh -huh. більше користувачів їх створюють. І розуміємо, що в п'ятницю і в суботу цей альорт може спрацьовувати, але ти, коли його аналізуєш, ти розумієш, що це якби ті фактори, до яких ви були. Ну вони були очікувані, і це нормально. Або там, наприклад, перекрили десь дорогу, або ну там не знаю, щось перестало працювати. Uh -huh. Пішов дощ сніг, люди почали масово викликати а, таксі, і кількість. Замовлень більше, ніж водію на поточний час. І тому, тобто, виростає там час пошуку автоного uh -huh. замовлення. Які І, ще метри? Так само у нас, от за кожною з команд є закріплені певні метрики, які вони відслідковують, на які навішені алерти. І от кожна команда розуміє, якщо працює алерт, то. Якщо треба зробити для його виправлення, окрім названих тільки що метрик mm -hmm. це швидкість запуску застосунку і швидкість пошуку водія для райдера, які для тебе, як весь президент продакт, топ П'ять ще є метрик на які ти звертаєш увагу, які є у твоєму фокусі. Ну, ось на прикладі цих тім. Про що ти думаєш, коли прокидаєшся вночі? Ну це поганий знак, це, це йде розуміння, що в тебе без якщо ти прокидаєшся вночі. Да -да, я знаю про розлад існувся. Добре, Бо... ти гарно спиш, коли ти прокидаєшся прикидаєшся. не, прикидаєш не сплю погано. Раніше Enjoy. можна було хоч відкрити вікно, і воно було в квартирі прохолодно, і ти спав нормально, а тепер просто в квартирі прохолодно, тому що нема світла. Enjoy. Тут можна сказати просто Йобана русня і все. Спиште погано, це ми дізналися. Метрика сну yeah. <с puppet> зараз не дуже альорт mm, прийшов у слак <проб> wow. по продукту. Як там мозок, а ігнорує, так що тут таке. Ладно, що стосується продукту, якщо повернутися сюди, з моєї точки зору, я можна сказати, там дивлюся обов'язково на показники кількості створених і виконаних замовлень, тобто які в нас вивіз зараз на поточний час. Але ще з таких цікавих, напевно, метрик, які будуть там які можна сказати, у нас є метрика. Роботи користувача з автокомплітом. От, наприклад, ти відкриваєш додаток, хочеш знайти адресу, вбиваєш цю адресу, а тобі приходить меседж, адресу не знайдено. Ну, О, ну, це був, жахливий момент. Та, жахливий момент, І нам за цей рік його Покінь вдалося хейти. покращити в майже всім разів. Тобто була виконана дуже колосальна робота зі сторони команди МАПСервісу, які навчились. Обробляти ці запити, розуміти, що користувач вводить, що йому потрібно давати. Так само команда картографів вона отримує тікети на найбільш популярні запити, на які ми ви видали відповідь, адресу не знайдено. Вони їх аналізують і додають одразу в базу. Плюс для користувачів, таких як ми з тобою, ми дали можливість завжди створити тікет і повідомити про якусь незнайдену адресу, в яких випадках це можна сказати ефективно. Ну, Банальний приклад, ти приїхала в нову будову, а її uh -huh. ще не відмітили на карті там. І дуже часто буває ситуація, коли ти там їдеш таксістом, даєш йому адресу, він такий, я типу, не знаю, де це знаходиться. І ти кажеш, це нова будова, там-то, там-то, але вже там місяць-два люди вже починають привкати і знають, що там є адреса. А для цього ми робили такий функціонал, що користувач завжди може повідомити. Картографи в нас обробляють цей тікет і додають нам одразу його в автокомпліт. Uh -huh. Ну і раніше, якщо там можна сказати, у нас був один показник, то за цей рік ми його покращили на сім разів. Тобто користувачі в сім разів менше тепер бачиться повідомлення. Вау. Тобто ви взялися серйозно за цю справу і так. вдалося. Ну і далі, у нас там плани є і ще постійно цю метрику удосконалювати, щоб користувачі як можна більше мінімізувати отримання даного сповіщення. Вау. Команда. Ти згадував про команду, про те, що у кожної є свої метрики. Якщо говорити про структуру, за яким принципом, у вас вона побудована? Ось це команда, яка працює над продуктом. Скільки там людей, які є структурною одиниці, і як побудована ієрархія? Ну, якщо подивитись на, взагалом, на уклон, то в уклоні працює близько 500 осіб. З них понад 160, це it дивізіон Ми використовуємо горизонтальну структуру. У нас Є на даний момент 11 команд. З цих 11 команд одна команда інфраструктурна, одна команда ґрозтіма, то яку я казав, що нова, і всі інші це продуктові тіми, які за за своїм напрямом. Там скільки їх? Дев'ять входять. Дев'ять команд. Там в состав в склад кожної з команд. Це там продуктоване, бізнес-аналітик, дизайнер. Але розуміємо, що дизайнер може бути опціональний або його ресурс може ширитись на декілька команд. Ну, наприклад, в бекендівській команді ресурс дизайнера не потрібен. Там, якщо є навіть якась адмінка, яку треба намалювати, там фронтенчик він каже, типа, я сам все зроблю. Тут щасно, я в фотошопі, Ага. Ну просто у фронтенчика золоті руки, і він все розуміє. Ти просто йому сказав, що давай в цьому стилі він окей. І тим паче це внутрішній продукт, тобто там не треба дуже сильно щось відмальовувати. Розробники в команду може входити як бекенд розробники так і розробники фронтові, або це просто фронт, який ми бачимо на вебі, або це розробники, які відповідають за мобільний застосунок iOS чи Android, тестувальники в деяких командах у нас є інженерних менеджери, PM, Ну, певно, що це все ну, в загальному такий склад команди йде. Ну, За кожним напрямом закріплена своя команда: там райдер, драйвер, окрема команда CRM, МАПСервіс, ну і інші. Угу. Ну, як О. і раніше згадував, Data Science, Team. Класна команда. Скільки у тебе людей у прямому підпорядкуванні? Ну, які безпосередньо в моєму підпорядкуванні людей. Я певно, що скажу так: що на даний момент в моїй зоні відповідальності напрями такі, як безпосередньо райдер. Це то, де ми створюємо а, замовлення. А, команда мап і команда корпората B2B-напрям. Корпоративні перевезення. А усі інші продуктові ті з ким вони стосуються? Ну, у нас ще ж є CPO, не, не тільки Віпіопродакт, ага. тобто нам іде безпосереднє спілкування з CPO. Ага, Цікаво. А які у вас є особливості взаємодія? Щоб ти сказав, є кором вашої корпоративної культури? Відсутність бюрократії. Це вже. Що для тебе бюрократія? Ти так сказав, тобі є з чим порівняти? Так, да? я, у мене є досвід е, роботи в великій українській компанії. Е, і, Зараз ну, усі йдуть до Романа на Ага, Ну, окей. там всі зрозуміють, yeah, що там. Uh -huh. Але так, я скажу, я вдячний тому досвіду, який я отримав, то, що він навчив працювати в, е, ну, скажімо так. Не в складних, а не в легких умовах. Завдяки цьому ти розумієш. У якісно го... нових обставинах. Та, так. І можна сказати, що туди я прийшов після університету, і це було, ну, типа, дало дуже гарну базу розуміння, що це і як і розуміє. Так, і при цьому, що навіть при спілкуванні ти там розумієш, якщо ти пишеш листа, то кого треба додавати в копію, кого не треба, для того, щоб отримати результат. І розуміємо, що якщо є бюрократія, то. Щоб досягнути результату, треба витрачати набагато більше часу. А що для тебе бюрократія? Це необхідність погодження з більшою кількістю. колег? Можливо, чи... десь погодження. Або бюрократія, можна сказати, будується на основі процесів. Треба розуміти, що процеси це завжди добре. І ми можемо сказати, що ми процесна компанія, уклон, і у нас дуже добре побудовані процеси. Канбан а, впровадили. Так. Угу. І треба розуміти, що процеси мають давати ефективність. Тобто вони мають працювати на ефективність, а не так, щоб було процеси заради процесів. Процеси мають полегшувати, не обтяжувати. Да, От за останній рік у нас в команді вийшло ну, десь 5 чи 7 бізнес-аналітиків. Це ну хай воно буде за 2021, і 2022 рік. Ми е, в ну коли люди до нас приходили, ми все побудували процес онбордінгу цих бізнес-аналітиків. У нас там є окрема сторінка для них створена на перші три місяці, Це можна сказати для бізнес-аналітика, його віки, і там є відповіді на всі запитання. І ми like ask так. І коли там я в свою чергу коли сідав будувати цю доку, я сідав і будувати з того підходу. Окей, коли я був новим учасником команди, чого мені не вистачало. Або uh -huh. з чим би я хотів би мати можливість ознайомитись. І кожна людина, коли до нас приходить, ми завжди кажемо: якщо ти щось не влаштовує в онбордингу, будь ласка, повідомляй. І там е, вже на самері випробувального випробуваного терміну е, завжди йде питання, що, будь ласка, повідом, що було недостатньо в даній доці. Е, і ну, я завжди кажу людям, що ви сприймаєте це. Не то, як ви критикуєте дану доку, буде угу. нова людина, яка прийде після вас. Це можливість цю доку ще більш Навіщо удоскон... продовжувати ці страждання. І да. можливо ще удосконалити, щоб нова людина ще набагато швидше і краще пройшла цей ембордінг. Да, бюрократія, це, звісно, та ще, та ще справа. Не, ну, і ну, далі відповідаючи, коротше, бюрократію, це питання закрили. Ага. Ну і наступне. А... Всіх палають очі, всі завжди тобі допомагають. Тобто, нема такого, що ти приходиш, типа, і кажеш: там у мене питання, допоможи мені. А Ти кажеш, немає зону відповідальності і взагалі, типа. Ага. See you Сію Ні, yeah. mm -hmm. see you Отак well, <laughs> я, я, я колись почув почув в фільмі в якомусь таку фразу, типу, окей, okay, take care, see you never. Я думаю, окей, okay, це треба запам'ятати. <laughs> тобто, у <laughs> нас такого немає. Якщо ти підходиш там до людини, або ти, ти, ти ну можеш написати тих лідує ще якомусь, е, і каже, в мене отаке от таке запитання. Будь ласка, допоможи. Ми розуміємо, що людина може бути зайнята. Ти можеш відповісти, що окей. Типа я yeah. допоможу там або організую коло, або ще щось, або на даний момент, типа в мене там зараз коло, я чим займаюсь. Давай з тобою там зізвонимось сьогодні або завтра. Я тебе все розкажу. Тобто всі завжди допоможуть і ну, всі максимально відкриті. А ще всіх палають очі, щоб досягати результату. Слухай, ну це звучить дуже класно і круто, і в мене нуль сумніву, що справді у вас в клоні і є. Усі люди, з ким я взаємодіяла з вашої компанії, це було дуже приємний акт взаємодії. Дякую вам за це. А з точки зору керівника, яким чином ти впроваджуєш це, підтримуєш коротше, як зробити це можливим і щоб так це було насправді, а не на словах? Ну от можна сказати, перший процес впровадження йде від того, коли ну, якщо нова людина приходить на роботу. Можна сказати, за перші там, пару днів в неї будується враження взагалі про команду. Одна mm -hmm. з тим прикладом це бізнес-аналітики, який розповідав, ми для цього і робили цю доку, плюс обов'язково проводимо зустрічі, там, коли людина приходить, в перший день зустріч одразу з керівником і ментором, який mm -hmm. осениться безпосередньо там на період випробувального терміну. Причому ми одразу людині там букаємо в коментарях. Всі там зустрічі, які в неї має бути на протязі першого, другого тижня. І завжди є така ну, фраза і підхід, що це зустрічі, на які ти точно можеш прийти і задати якісь, скажімо, такі більш глибокі запитання, що ти не зрозуміла. А так на протязі дня всі відкриті приходиш або пишеш флек в залежності, де там знаходишся і все. Uh -huh. Ну, і Якщо впроваджується якийсь новий процес, ну, must have завжди, ну, А, документація, Б, це ти маєш про це. Сповіщувати свою команду завчасно. Mm -hmm. е, ну скажімо, ніхто тут не святив, всі ставали колись на граблі або бачили, на якій граблі не треба ставати в mm -hmm. своєму житті. Yeah, yeah, yeah. Не. І ну, можна сказати, що я бачив, коли запускають процеси, людей ставлять просто перед фактом, при тому, що нема ніяких там не ні інструкцій, нічого. Ну і навіть окей, це факап, і цей факап був у нас в уклоні. Колись мені прилітав такий лист. І ти, типу, задаєш зустрічні питання: а що так, що день-день, тобі нормально не відповідають. Ну, але потім ми це все проаналізували, провели ретроспективу, і вже на майбутнє таких більше факапів у нас не було. Тому зараз, типу, все окей. Якщо у нас проваджується якийсь новий процес або відбуваються якісь зміни, то обов'язково всі інформуються. Всі знають, як це має працювати. Ну і окремо є практика вантуванів, які проходять з безпосередньо там з ким ти взаємодієш, і там ти ще додатково інформуєш. Плюс ліди, ліди інформують кожний свій напрямок. О, твій підхід особисто Ван ван -on як час треба проводити? Щотижня, щомісяця, раз в квартал? Дивлячись з ким. Угу. Ну, Наприклад, у мене був досвід. Скільки у тебе щотижневих ванувань і скільки щомісячних? Я певно, що скажу, що один-два в раз-два тижні. Отак. Ага. У мене був досвід. ну, Напротязі своєї роботи в уклоні я займав позицію так само ліда бізнес-аналітиків. І... Ми будували, от якраз, різні підходи в методі проведення вантувану. Раз в тиждень ми розуміли, що нема сенсу його проводити. Перейшли на раз два тижні. Потім зрозуміло, що всі приходять і відкритих запитань дуже мало. І ти там букваєш півгодини години зустріч, а все проходить за п'ять хвилин. Угу. Ну, тобто не було сенсу її проводити. Не. І перейшли на раз в місяць. Ну і це виявилось на. Той час доволі ефективно. За... Але всі розуміють, що відкриті, якщо є якісь термінові запитання, то ти не чекаєш ну, матувано, приходиш завжди і запитуєш. Обговоримо наступного місяця, <да? говоримо> ага. ну, так. Якщо ти слоупок на такій позиції, то певно, що це не дуже. Того, чим ти маєш займати. У мене для тебе є новина, так? З точки зору моїх наявних зараз вантувань, то раз два тижні і це доволі ефективно. Я не скажу, що вони завжди займають той забуканий час, який безпосередньо є в календарі, Це, по-моєму, або 30, або 45 хвилин. Більш частіше вони приходять швидше. То, що зараз всі приїжджають більше в коворкінг, хто знаходиться в Києві, і як-ніяк, то. Ти там і під час кави або під час роботи можеш поспілкуватись, uh -huh. кого є які відкриті запитання, це все ж завжди швидко вирішується. Ну якось так. Uh -huh. Ну і дуже вважаю цінним, що не потрібно нічого відкладати на потім або ще щось. Якщо до тебе приходять з якимось відкритим запитанням да. <рес> момент. максимально треба вирішувати його uh -huh. швидко, якщо розумієш, що воно там буде вирішено через тиждень, там два. Обов'язково давати фідбек і казати, що очікуємо на рішення цього запитання через такий, такий-то термін, щоб uh -huh. людина, яка від тебе очікує відповіді, розуміла, uh -huh. що де і як буде, не було що чому мені не відповідають, і всі ходять такі прус напряги? Да. да, да, да ні, ні, мінімум напряга. А, окей, на завершення хочете поговорити про масштабування слеш виживання на внутрішньому ринку під час війни. Як взагалі у вас це відбувається? Яким чином змінились ваші показники та плани щодо масштабування та експансії угу. всередині країни? Та які плани на позаукраїнський контекст? Чи є вони? Ну, Безпосередньо 24-го то. 24-го, коли все почалося, то хочеться відмітити, що уклон не зупиняв свою роботу ні на мить. Ми працювали і в Маріуполі, і в Херсоні до окупації цих міст. Після, там, наприклад, того, як Херсон повернули, то ми одразу ж там запустилися. Є прикольна історія, це була п'ятниця. Вже uh, закінчився там робочий день, десь там восьма вечора. чи яка ми сходили в супермаркет, купили там пляшку парсіка, відкрили її. Тут приходить інфа на пошту, що запускаємось в Херсоні. Ну, розуміємо, що просека бакали це все в сторону пішло, все сіли, зробили uh -huh. там за годину. І в інтернеті було дуже багато мемів, ну, як завжди, типа, хто перший запуститься, Укрпошта чи нова пошта, а ми тут оп, і, і все тут уклон. Да, і привіт. тут уклон вже є в Херсоні. Але е, ну, розуміємо, що там потрібно було час, щоб повернулись водії, то що там не було ж людей, які готові були uh -huh. виконувати замовлення. І ну, так як Херсон був під окупацією, то там і люди, які залишилися це трохи. Ну, і інші люди, які б там би одразу готові були б ти і працювати. Ну і плюс небезпека. Так По далі. показникам Ви повернулися да. на довоєнні показники От щодо внутрішнього ринку. Щодо внутрішнього? Можна не переводити в долари В бітки зразу, так? Такий в нас підхід. Повернення було складним, але воно сталось. Ну, в деяких територіях так ми повернулися. А, на деяких територіях все ну, відбувається, потихеньку ми починаємо рости. Але на початку ми просіли майже в сім разів, наскільки uh -huh. я пам'ятаю. Тобто, і в де були ну, найбільші бойові дії, то уклон прибрав комісію для водіїв. Плюс в нас запустилось під час там. Першого місця війни два проекти спрямовані на допомогу Україні. Перший проект це волонтер, завдяки якому через уклон відбувалася доставка їжі для ТРО та можливо води і ще чогось, що потребували. І так само ми запустили клас евакуацію. Зараз він змінив назву на міжміст. Це міжміські перевезення і. Десь в загальному було створено 6 тисяч поїздок. Найдовший маршрут, який у нас був створений, це з Кривого Рогу до Ужгороду. Це майже більше тисячі кілометрів. А як взагалі прийшли ну, до нас був план на 2022 рік виходити на міжміські перевезення? Але ну, ця задача десь я думаю була на другому чи на третьому кварталі. Ми побачили, просто аналізуючи наші замовлення, що користувачі в коментарях пишуть, що «Відвезіть тоді, плачу стільки то грошей. Банальний приклад в рамках Києва ти створюєш замовлення, uh -huh. але пише, що моя кінцева точка там Львів. Я я заплачу, стільки то грошей. Тобто люди шукали водіїв? Да, люди шукали uh -huh. водіїв, і водії погоджувалися і виконували такі замовлення. Ну і ми побачили, що це безпосередньо зараз необхідно. Там зробили не знаю. Та за пару днів, певно, що. То що в березень люди там сиділи, працювали 24 на 7 майже. Якщо хтось ну, не випадав, просто люди банально поспали, встали і далі працюють. Mm -hmm. Тому що війна, всі заряжені, мета одна, смерть русні і все. Mm -hmm. А щодо ваших показників і продукту, там ви зараз у 27 містах, правильно? Так, 27 сім а... міст. І тут під час війни, mm -hmm. то як я казав, запустили ще Кам'янець-Подільський. А скільки ви планували запустити ще міст у двадцять році? І скільки з них ви запустили? Я думаю, що певно, що. З плануванням. все, що планували, все запустили, і далі ну, більша ціль це робота на міжнародній ринки і експансія. Ага, тобто зараз у вас пріоритетне збільшення кількості місць саме в Україні, а експансія за кордон? Скажімо так, може, можливо, це буде і інсайт, але з того, що я чув, то ага. ну, далі ст... стратегічні цілі це буде йти експансія. Ага, які пріоритетні ринки? Куди задивляєтесь? Тут казати і афішувати дуже не буду. Ми хочемо зробити так, що ми все підготуємо, вийдемо і потім вже буде інформування користувачів, що уклон наявний ще в таких таких країнах. Добре, інсайт, там вже присутні ваші конкуренти, чи ви зараз хочете знову відродити ту історію, коли бути першими і ну, працювати ду... монополією? Дуже тяжко знайти країну, де немає наших конкурентів. Повсюди. Так, вони є повсюди. Але я колись був в Іспанії на пальмі чи де і там казали, що прийшов Uber. Він побув там два чи три тижні, і звідти вийшов. Mm -hmm. Але це там був не знаю, який там 18 чи 19 рік. Я думаю, це вже не актуально. Mm -hmm. Але розуміємо, що коли ми будемо виходити на нові ринки, ми їх досліджуємо, розуміємо, що там є основні конкуренти, і не тільки які там сьогодні звучали у нас в рамках подкасту, це Uber і Bolt, а можливо ще якісь. І ну, тут буде йти дуже сильний аналіз, як зі сторони клієнта, так і зі сторони драйверу. Як це все виходить, яка є взаємодія? У 23-му році. Ми зможемо вже замовляти уклони ще в якійсь країні? Впевнений, що так в одній країні чи більше. Так як раніше я казав, що уклон завжди ставить амбіційні цілі. Тому я певне, що буде не одна країна, не одна країна. Добре, тоді будемо чекати на анонси і з того робити собі тревел плани, <світкій> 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 бо хочете підтримувати українські продукти не лише в Україні а за кордоном. Слухай, і таке настанова. Ну настанова це гучно сказано, але тим не менше там з досвіду, усі ці болі, страждання, радощі і переживання. Побудова продукту Те пораду людям. Які будуть створювати український продукт або роблять його зараз на внутрішній ринок, оце як ви, лупають mm -hmm. цю скалу. Тут е, краще сказати, що обов'язково слухати і чути користувачів своїх. Е, чому? Тому що ти можеш зробити якийсь дуже крутий дизайн, е, думати, що він просто соска, а прийти до користувача, і користувач каже, що це йому не зрозуміло. І з точки зору е, ну, там, продуктолога. Тобі буде якось дуже неприємно, що ви витратили на це все час, і там ти все таки підготував, користувач неприємно. не розуміє, на що воно треба. Можна зробити якусь маленьку фічу на екрані, а у клієнта, який буде з нею взаємодіяти дуже великі пальці, і він на неї не може потрапити. То ми розуміємо, що якби е, ця іконка не виглядала, але вона не потрібна, і користувач її використовувати не буде. Тому, як я казав, потрібно слухати і чути користувачів. Це перше. Друге, потрібно працювати і розуміти над тим, що буде складно, легкого шляху ніколи не буде. У нас, коли бізнес-аналітики закінчують е, випробувальний термін, е, ну, є така фраза, ми колись раніше казали, їй, що е, далі кров'ю і потом. Ну, Але я розумію, що по життю так само десь воно і виходить. Тобто, своє місце під сонцем потрібно вигризати всьому. <справедливо>, Справедливо, да, тут до речі, хочеться сказати також про Генезакедемі, тому що коли я працювала теж в Генесі, і я згадувала це на одному вже з наших подкастів. Але підхід до того, що відбору. Студентів і учнів він жорсткий. Ну тобто, ти маєш вже бачити і розуміти, що легко не буде. По перше, що це знання, які мають цінність, ти маєш, щоб їх здобути, відповідати певним вимогам і тяжко на це працювати. А друге, що продуктовий підхід і взагалі запуск, створення розвитків продуктів це звісно весела вечірка, але легко не буде. Да, тому цей підхід сповідують генерасакедемі. Тут мені хочеться це згадати і нагадати вам про таку можливість, що легко точно не буде. Попереджаємо, але буде цікаво, класно і круто. Бо підприємництво і створення продуктів це класна вечірка. Тому навчайтесь, користуйтесь освітніми можливостями і запускайте продукти. Я фраза така прикольна: хто Давай. як працює, той і так відпочиває. Так що вечірка завжди паті хард. <laughs> Do your best, клас. Mm -hmm. Дуже дякую тобі, ром. Нехай усе вдається. Дякую, дякую за запрошення. Перемог не буває без факапів. Тож протягом усього сезону, як вам вдалося, ми запитували наших гостей про їхній факап і чому він їх навчив. Ці історії читайте на сайті Генезис Academy, сайті нашого неймовірного партнера і крутої екосистеми освітніх можливостей із продуктового IT. І не тільки. Enjoy! і нехай усе вдається. Як вам вдалося подкаст від Media Vector та Genesis Academy.